це найдорожча людина. Мама це радість за дочку і сина. Мама це океан щастя і добра. Мама це море людського тепла. Мама це пташка, лебідка, лелека. Мама це очі, які бачать все здалека. Мама це слово найкраще у світі. Мама це сонце, котре всім світить. Мама це серце, котре щиро любить. Мама це ласка, яка всіх голубить. Мама це участь у нашому святі. Мама це мрії, щоб були всі багаті. Мама це мудрість, у хаті достаток. Мама це фея, що зробить порядок. Мама це щирість, 500 подарунків. Мама це ніжність, 1 000 000 поцілунків. Мама це думка, щоб були всі здорові. Мама це правда у кожному слові. Мама це молитва за дітей і сім'ю. Маму, рідненьку, за це я люблю.